17 травня у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля було шумно та весело. Городяни у залі поспішають зайняти свої місця, а команди готуються до виступу, відточують гумарески та жарти. Адже тут розпочинається фінальна гра 18-го туру КВК Одеської області, який проходить під патронатом губернатора Одещини. Учасники боролися за малий та великий кубок шкільної ліги та ліги регіон. Сегодня будет игра проходить, вначале будет играть школьная лига. Она разделена на два блока. Первый блок будут бороться за малый кубок, второй блок за большой кубок, это школьная лига. Вторая половина игры – это лига регион, то есть это взрослые ребята. Студенты, ну просто взрослые. Наш возраст молодежный от 14 до 35. И у них также будет борьба, первая часть их блока будет играть за малый кубок, вторая часть за большой кубок. Перед початком фіналу присутніх розважала команда «Курортна зона» з Одеського державного університету внутрішніх справ. І ось лунає усім знайомий гімн КВК. Розпочалася гра. За традицією, перший конкурс «Привітання», «Фрістайл», «Сюрприз від золотої рибки». На сцену спочатку вийшли фіналісти, які боролися за малий кубок шкільної ліги. А ти що подяню? На Савдюка нема, він поїхав на КВН, Білгород-Дністровськ, все. Що? Що п'ять я на манту? Вчора на манту, позавчора на манту, рука вже запухла. Мені 200 штук на школу видали. Що прикажеш, пити? Юлія – капітан жіночої команди в Ліплі, село Молодіжна, Авдіопольського району. Але є у них один хлопець, та дівчата не опускають можливості над ним пожартувати. Вони налаштовані отримати великий кубок шкільної ліги. Мы настроены решительно, на победу. Раньше отборочные у нас проходили очень хорошо. Мы всегда стараемся уверенно держаться на сцене, много тренируемся, репетируем, чтобы не облажаться, конечно же. Сегодня будем удивлять образом и юмором. Ну, мы всегда юмором удивляем, конечно. Наступний конкурс – розминка. Кожна з команд підготували питання, на які їх суперники повинні відповісти жартом. Как согреться в квартире, если холодно? Не по-детски. Что вы будете делать, если встретите вампира? Мы как почти одесситы, так и поторгуемся за кровянку. Другий етап – за великий кубок шкільної ліги. Команда «Ананівський уїзд», не дивлячись на їх вік, жартувала зовсім не по-дитячому. Вже з першої гумарески зал взірвався від сміху та не щухав до самого завершення виступу. Танюшка, лезет тебе пушка. Не торопись, видишь, рыбка с прибабахами. Скажи, что хочешь выиграть кубок. Рыбка, я хочу получить получай. Звісно, кожна команда мріє стати найкращою, але за результатами гри у шкільній лізі малий кубок отримала «Торнадо Люкс» Подільський район. Слідом за ним – «Шок» СМТ Таїрова. У боротьбі за великий кубок перше місце поділила між собою Ананівський уїзд Ананів та в Ліплі – Авдіопольський район. Хто виноват? А може ви йти? Не обіцюйте, пацани! Ліги регіонів місця розташувалися таким чином. Малий кубок отримала не Фонтан Чорноморськ. Другими стали Агрораб, Утконосівка, Ізмаїльський район. Великому лідером стала команда «Курортна зона», Одеський державний університет внутрішніх справ. За ними топ-компанія Ширяєва та «Телегул» Ліманський район. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.